Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу привернути увагу колег до проблем українського села і українських селян. Більше року тому ми зареєстрували 187 народних депутатів зміни до Конституції, щоб вказати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Для того, щоб не дати дерибанити землю і продати цей ресурс на догоду Міжнародного валютного фонду чи транснаціональним корпораціям. Більше року розгляд цього вкрай важливого для розвитку українського села законопроекту змін до Конституції блокується в парламенті. Я знову звертаюся до голови Верховної Ради дати доручення відповідному комітету невідкладно розглянути відповідні зміни і внести їх на розгляд Верховної Ради. Для того, щоб назавжди закріпити право володіння українською землею за українським фермером, українським селянином, а не за транснаціональними корпораціями, які нам роздають кредити, щоб потім забрати останнє багатство, яке залишилось у української держави. Крім того, для розвитку фермерства, малих сімейних ферм, одноосібництва на селі, ми пропонуємо парламенту розглянути законопроект 8326, який дає можливість успадковувати фермерам землю. Тому що сьогодні людині дали землю, відома історія на Дніпропетровщині і інших областях, коли не вспів господар померти, вже на другий день реєстратор переписав землю і 20-30 років життя украли разом із майном. Тому прийняття закону 8326 дасть можливість дозволити фермерам успадковувати пожиттєво цю землю і передавати онукам і правнукам для того, щоб володіти цією землею. На цьому парламентському тижні розгляд аграрних питань, але там немає ключового, важливого законопроекту 3871 про заборону використання пальмової олії в молочних продуктах. Ми наполягаємо, це наш закон, нещодавно комітети його відповідні підтримали, ми наполягаємо, щоб цей закон був розглянутий, тому що заробляють шалені гроші, завозячи в Україну пальму олію, а в українських селах корів вирізають, тому що немає ціни на молоко. Тому що українці замість натурального, найкращого українського молока споживають пальмову дешеву олію. Нехай пальмову олію їдять мавпи, а українцям дайте можливість їсти натуральну, якісну продукцію. Тому що дешева рибка – вонюча юшка. Пальму олію людям продають, потім десятки тисяч на курси хіміотерапії треба тратити після тієї пальму олії. Ми наполягаємо, щоб цей законопроект був розглянутий і щоб заборонити використання пальму олії. Невдовзі зустрічаємо чергову річницю, трагічну річницю Чорнобильської катастрофи. Начебто закони на підтримку чорнобильців є на цьому тижні, але немає ключового. За номером 4442 про відновлення статусу чорнобильців, про відновлення державних гарантій для чорнобильців, для людей, які віддавали своє здоров'я і життя. Тому ми наполягаємо на розгляді законопроекту 4442, який дасть можливість скасувати ще рішення уряду Азарова, коли в ручному режимі виплачуються чорнобильські пільги і коли чорнобильці позбавлені того, що гарантувала їм держава. Ну і нарешті останнє, найважливіше, не менш важливе. Сьогодні я прочитав повідомлення, в Німеччині дефіцит трудових кадрів 440 тисяч. Цей дефіцит трудових кадрів значно тормозить розвиток німецької економіки. А як українську економіку піднімати без трудових кадрів? Уряд минулого тижня сказав, що вони збираються боротися з міграцією трудовою через профілювання, перепрофілювання трудових кадрів. Це дорога в нікуди. Тому що ви знову тратитимете гроші державного бюджету, готуватимете в Україні кадри, які будуть потім виїжджати в Польщу, в Німеччину, щоб заробляти і піднімати їхні економіки. Єдина можливість зупинити трудову міграцію – це радикальне підвищення доходів українців, підвищення зарплат. Тому що коли ви розказуєте про пенсійну реформу, людина відпрацює все життя і отримуватиме копійчану 1500 гривень пенсії, якщо в нього буде копійчана зарплата. Тому це комплексна проблема – зупинення міграції через підвищення зарплат і, як наслідок, підвищення пенсій. Є додаткові доходи до бюджету пенсійного фонду, ось можливість підняти пенсії. Але ключове для економічного зростання – це відновлення економічного потенціалу через підвищення заробітних плат для українців. Ми вимагаємо від уряду внести, як і обіцяли, зміни до державного бюджету і дуже суттєво підняти і мінімальні зарплати, і як наслідок зростання всіх зарплат для людей по Україні. Що це дає?
30 секунд. Ми повернемо українців додому. Ми воз'єднаємо сім'ї. І це масштабне економічне відновлення країни. Збільшення зарплат, радикальне зменшення ставок по процентах, по кредитах. І торгувати не сировиною, а готовою продукцією. Ось вам запорука, коли Україна стане багатою, достойною, і коли українці гідно житимуть в рідній країні. Іншого рецепту немає. Дякую.